Кохання – чудова квітка, але потрібна відвага, щоб підійти і зірвати її. Де є любов, там є життя. Вітаю вас! Сьогодні на цій сцені розквітатиме кохання у виконанні Тетяни Чугуєвець, Олени Шевченко, Вікторії Бовтік. Для вас співає наша гордість, наша слава, молодість і краса тріо бандуристок «Вишиванка». Thank you.
Пісня,
шийок попер, вийшла чура гівно у фаті. Тонко скрикнула мовчайка, випала у село печарка, три музики зблідли коли заснули сині гори.
Я люблю маму, дуже люблю, але якось по-особливому. Мені навіть важко, майже неможливо зізнатися їй у цьому. Але я все одно її люблю. Ти веселий сіль, я вічні молода, це
Тетяна Чугуєвець, Олена Шевченко, Вікторія Бовтік. Зміксувати тріо бандуристок «Вишиванка» та камерний оркестр імені Дмитра Ахшарумова – все одно, що взяти пахощі весни і додати до них яскравих, неповторних ароматів. Ця музична суміш незрівнянна і незвична на смак, на будь-який смак. Її вподобають ті, хто цінує вічну класику, але не проти сміливих експериментів. Бандуристок «Вишиванка» та камерний оркестр Полтавської обласної філармонії. Thank you.
Андрія Бандуристок-Вишиванка, художній керівник Юлія Хниченко. Камерний оркестр імені Дмитра Шарумова, художній керівник Олександр Абрамов. Thank you.
Камерний оркестр імені Дмитра Шарумова Полтавської обласної філармонії. Художній керівник Олександр Абрамов. Я не знаю, чи вам щось говорить бандура, чи якісь почуття з глибини підійма, а у мене чудна дивовижна натура, від бандури хворію і ліків нема. Я люблю звуки скрипки, баяна, гітари, мені серце Бетховеном крає рояль. Раптом щеміт і біль, і розвіялись чари. То озвалось у серці «Бандура моя». Говорять, існує тільки один спосіб змусити жінку замовкнути, дати їй наговоритися. Я ще не наговорилася, та все ж розумію, що ви прийшли послухати не мене, а наших трьох надзвичайно талановитих артисток, які не тільки чудово грають на майже більше 60 струн на цьому інструменті, а ще й напрочуд гарно співають. Ви погоджуєтеся зі мною? Тоді вітайте оплесків, наша улюблена вишиванка! Oh,
вулицю зорі брать, у які ж то красені там стоять. Ось заграй гандарико на дуду, отверни від серденька ти біду. Ось заграй гандарико на дуду, отверни від серденька ти біду. Вишиванка. Підтримуємо, підтримуємо оплесками. Море квітів. Море квітів від шанувальників. Дякуємо. Спасибі, спасибі. Ну як настрій гарний, а зараз буде ще кращий. Веселі посмішки на ваших обличчях гарантовані, бо тріо бандуристок Вишиванка заспіває для вас пісень, приправлених колоритним українським гумором. Зіпсували воро, ой, го мене сама напоїла ума.
Господи, не побачив мама, мама в хаті ляже спати, мами вдома нема. Ой, вовна не пила, на весіллі була, трясся щебет, трясся кома, я не ляжу спати вдома. Вишиванка Полтавської обласної філармонії. Наша слава, наша гордість, молодість і краса. Тріо бандуристок Вишиванка. Чарівні дівчата, чарівні квіти. Ми продовжуємо вас дивувати, поєднати академічний та народний спів, зробити це так, щоб збагатити звучання пісні, змусити вас отримати, може, неочікувані, але впевнена, позитивні враження. Справа не з простих. Але що може стати на перешкоді молодості, яка прагне до чогось нового і незвіданого? Тож зараз на ваших очах до тріо бандуристок Вишиванка ми додаємо народний фольклорний ансамбль «Жива вода». Як то кажуть, просто додай води, і отримаємо самобутній і оригінальний музичний коктейль. Дайшов, може, край дороги, дайшов, може, край дороги. Край дороги, мужик, ішов. Знайшов мужик залізяку. Залізяку мужик знайшов на дорозі. Дай по
варва слана, варва звера, варва лого, варва щитма, варваса, говорва щитма, варва стоді, віришло зибир, баварва бери великівна, варва вари вирвила. Голосисті, тріо бандуристок Вишиванка, народний фольклорний ансамбль «Жива вода» Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, соліст Михайло Кишкань. Підтримаємо хлопця. Фольклорний ансамбль «Жива вода», художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Лариса Бакланова. Війди в мою душу,
Вона ж бо як дерева, тінь, в якій ти у спеку знаходиш жаданну розраду. Забудьмо печалі, слід зрад залишився позаду. Давай милуватися разом ясним зорепадом, купатися в росах, вдихаючи дикий полин. Залітаймо у небо, ненарізно, спробуймо вдвох, тримаючись тільки за руки, чи крила незримі. Я вітер у полі, я воля твоя незборима, я музика сфер, що ти виплеснеш завтра у Риму. Я сон просто неба, що тихо нашіптує Бог. Що ж таке кохання? Джон Леннон сказав про це так. Кохання – квітка, якій ти маєш дозволити зрости. А ще хтось із великих і мудрих зауважив. Якщо збираєтесь когось полюбити, навчіться спочатку прощати. Ми любимо нашу вишиваночку, чи не так? Тому пробачаємо їм, що вони ще досі не на сцені. Та годі вже, дівчата, годі зволікати, виходьте вже перед ясні очі своїх шанувальників. Зараз прозвучить пісня, виконання якої принесло тріо найвищу нагороду – гран-прі на міжнародному фестивалі-конкурсі. Впевнена, ви всі любите цей неповторний музичний артефакт. Моя твоя пустельник,
Тріо бандуристок вишиванка та їх незрівняний пустельник. Маю в душі полита на розмах, а своїм сім'ям
З любов'ю до вас, тріо бандуристок «Вишиванка». Це моя перша вчителька по бандурі. Кохання сьогодні воістину розквітає квітами на сцені і нашими чарівними дівчатами. Вертаюсь 100 разів у світ п'янкої тиші, бо інші всі світи до гіркоти чужі. Тут істина життя, тут пам'ять пише вірші, тут грають почуття на струнах у душі. Вертаюсь 100 разів в полон терпкої ночі, вмираю у журбі і народжуюся знов. На тлі тривожних дум твої шукаю очі, щоб випити їх сум, що править за любов. Штовні дві перлини,
Спасибо, спасибо.
Вікторія Бовтік, Олена Шевченко, Тетяна Чугуєвець та автор пісні Олег Павленко, фронтмен групи «Слов'яни». Бас-гітара Олександр Рудь. Клавіші, саксофон Сергій Прокопишин. Ударні Ярослав Воронянський. Група «Слов'яни» та ніжне і романтичне тріо «Вишиванка». Oh.
Тріо бандуристок-вишиванка, група «Слов'яни». Чудовий мікс. Та ще й не один. Дякуємо, дякуємо. Шановні пані, моя порада, не сперечайтеся з чоловіками, все одно вони ніколи не бувають праві. А якщо серйозно, то на мій погляд, такий мікс між жінками і чоловіками дав чудовий результат. Бо творчість – це теж кохання, натхнення, бажання і мрії, які, якщо дуже сильно захотіти, обов'язково стануть реальністю. Oh,
дров'яни! Бандуристок вишиванка Тетяна Чугуєвець, Олена Шевченко, Вікторія Бовтік, художній керівник Юлія Хниченко!